закапує її живцем. Посадять їх в підвал і будуть там тримати. Вона стоїть і нічого взагалі не видупляє, ні бе, ні ме. Всім привіт! Мене звати Варя і я книжкова блогерка. Сьогодні у нас буде відеовідгук на другу частину серії від Трейсі Вульф під назвою «Жага», а саме на книгу «Опір». Відгук на першу частину з цієї серії на книгу «Жага» вже є в мене на каналі, ви можете його також переглянути. Ну а сьогодні у нас під роздачу потрапляє саме «Опір». Чому під роздачу, спитаєте ви? А тому що про цю книгу розповідати можна тільки, я не знаю, у вигляді якогось стендапу, чим я збираюся зайнятися. Тому готуйтесь, беріть щось смачненьке і почнемо. Але перед тим, як ми почнемо, вас, звісно, попрошу підписатися на мій канал, поставити вподобайку під цим відео. Ці прості дії дуже допоможуть мені у просуванні україномовного книжкового контенту. Також, якщо ви хочете фінансово підтримати цей канал, то ви можете зробити це, задонативши. Способи донатів є в описі під цим відео. Всі кошти підуть на розвиток каналу, я буду дуже і дуже вдячна. Що ж, книгу цю, як і попередньо видало видавництво Букшеф, в неї також ось така якась мінімалістична обкладинка біла, вона мені подобається дуже. Щодо розміру, то є певні питання, тому що, наскільки я розумію, то прогресія в цих книгах тільки більше в плані розміру, тому що якщо перша частина була тут приблизно 600 сторінок, то в цій вже 750. Але тим не менш прочитала я її за днів 5, особливо навіть не напружуючись. Але давайте почнемо, мабуть, з основного, з сюжету. Що це взагалі за книга, про що вона, про що тут йдеться. Я вам нагадаю, що ця серія – це Young Adult Fantasy книги про дівчину Грейс, у якої загинули батьки у автокатастрофі. Вона вимушена переїхати на Аляску і жити, вчитися в новій школі. В школі для паранормальних істот, якщо точніше, для драконів, вампірів, хто там ще відьми і так далі. І директор цієї школи її, власне, дядько. Що ж, минула книга закінчилася тим, що Грейс врятувала свого хлопця Джексона від його скаженілого брата Хадсона, закривши його собою, коли той хотів на нього напасти, і, власне, перетворилася на кам'яну статую, на горгулью, якщо бути точніше. Пробула вона в такому стані цілих 4 місяці, вона була каменем буквально. І починається ця книга з того, що вона повертається у людську подобу, але їй відшибло пам'ять, і вона не пам'ятає, що вона була горгулею і що взагалі пройшло так багато часу. Вона просто йде собі коридором школи, нічого не підозрюючи, думаючи, що це звичайний шкільний день. Там вітається з кимось, всі, звісно, навкруги в шоці, і вчителі там, і однокласники її. Вони всі питають: «Вау, Грейс, ти що повернулася? Де ти була? Чи все з тобою добре?» А вона стоїть і нічого взагалі не видупляє, ні бе, ні ме, не розуміє, що відбувається і чому її питають чому їй задають такі дивні питання взагалі. Грейс відразу ведуть в кабінет до директора, до її дядька, звісно. Там вже стоїть Джексон також, в них відбувається зустріч віку просто. Адже бідний хлопчина Джексон схуд, аж поки її чекав 4 місяці. Нервував хлопчина, що тут сказати, респект і уважуха. В тому ж кабінеті їй розповідають, вона усвідомлює, що їй не було аж 4 місяці, що вона пропустила буквально 4 місяці свого життя, що вона горгулія взагалі дізнається, в неї стається якась типу панічка, але все ж таки її заспокоюють, і вона трошки втихомирюється. Але найголовніше питання полягає в тому, де ж, власне, дівся ось цей Хадсон, котрий нападав тоді на Джексона, тому що він просто зник. І відповідь, власне, не змушує довго чекати. У той же день нашій головній героїні не спиться, тому вона вирішує зробити собі невеличку прогулянку, нічну, між тунелями, де її кілька місяців тому ледь не вбили. Ми, звісно, як читачі це все схаваємо, зробимо вигляд, що це окей, і що в неї присутнє хоч трошечки інстинкту самозбереження. Ну а прокидається вона наступного ранку, буквально вся в крові, в неї весь одяг у крові, і виявляється, що вона напала на одного з учнів вночі, на Коула, на Вовкулаку. Насправді там такий персонаж, що не особливо та й шкода, проте факт залишається фактом. Вона на когось напала вночі і, прокинувшись, не пам'ятає цього. Потім в неї такий же припадок стається в день, коли вона була в бібліотеці, тільки на цей раз вона ні на кого не нападає, вона краде якийсь там артефакт з бібліотеки,
І коли вона приходить знову до себе, вже її оточили її там знайомі, друзі, дядько. І вони вирішують, що щось треба з цим робити, бо так діло не буде. Ну і наш Джексі Вексі, так, до речі, його називає його старший брат Хадсон, так що sorry not sorry, мені подобається. Він пропонує відвести Грейс до найстарішої вампірки, яка його, власне, Джексона і виростила, коли його мати його, можна сказати, вигнала. Звати її Bloodletter. До речі, ім'я, в принципі, не переклали, не змінили. Я так розумію, що таке кровопроливачка, скажімо так. Тому що вона, любить на закусочку людей. Трошки є в неї такий, трошки мінус. Проте вона, насправді, виявилася доволі милою такою бабулькою, яка закрила, правда, Грейс у клітці, як тільки вона туди приїхала, тому що вона зрозуміла, усвідомила, що в неї в голові сидить Хадсон, у Грейс в голові сидить Хадсон, може контролювати її тіло, брати над ним владу. Вона перелякалася, вирішила, що вона небезпечна для суспільства і зачинила її в клітці. І поки вона там сиділа, вони намагалися вирішити, як же Хадсона з голови її викинути. І прийшли вони до висновку, що їм потрібно знайти, зібрати 5 магічних таких елементів, там якісь камінці, кістка дракона, щось таке, і провести певний ритуал, щоб його вигнати. Проте, якщо вони хочуть його вигнати з його силами, то потрібно 4 таких магічних елементи. Якщо без сил, то 5. І вони, звісно, хочуть 5. І поки сидить, там вирішується доля Грейс, скажімо так, і Хадсона, Хадсон раптом починає говорити з нею в голові, і вона його починає бачити, як біля себе, поруч з собою. Галюни ловить дівчинка. Вона починає з ним спілкуватися і так далі. Ця ж бабулька і Джексон, звісно, з цього в шоці. Вони кажуть, там, не розмовляти з ним і так далі. Проте, як тільки Хадсон відкрив рот, я відразу все зрозуміла. Взагалі тут герої – це містер і місіс очевидність, тому що дуже передбачувано тут все насправді. І я відразу зрозуміла, що він не якийсь там ненормальний вбивця, а що все ж таки тут буде лінія гнутись того, що він адекватний. А насправді всі його не розуміють. Але тепер нам треба дочекатися кілька сотень сторінок, допоки цього висновку дійдуть головні герої. Поки вони з тим Хадсоном не можуть нічого толком зробити, вони вирішують, що побудують певний мур в голові Грейс, завдяки якому Хадсон не зможе користуватися тілом Грейс. Але насправді Хадсон це робив зі своєї волі, він ним більше не користувався. Тому що Хадсон володіє такою силою, що для нього зламати цей мур, це отак от як пальцем отак от зробити. Взагалі для нього це не проблема, і в цілому там все взагалі не так було, чому він користувався її тілом. Там все потім нам розповідається у додаткових розділах від обличчя Хадсона. Далі в нас в основному йдуть якісь такі буденні дні наших школярів. І, в принципі, які супроводжуються тільки постійними розмовами Грейс і Хадсона в їх голові, з чого дуже дратується Вега-молодший. До речі, про Джексона і Хадсона ми з вами окремо поговоримо, коли я буду говорити про персонажів саме, тому що вони в цій книжці – це окрема історія. Вони школярі наші, паралельно з тим, що шукають ці магічні всякі камінці, вони ще починають готуватися до якогось супер-мега-пупер крутого шкільного змагання, яке називається Лударес, і яке їм 100% треба виграти, тому що як приз іде один з цих якраз таких чарівних камінців, називаємо це так. На цьому змаганні, звісно, чого тільки не відбувається, дуже важке випробування, проте вони його все ж таки перемагають. Тому що Грейс, вона вже не просто людинка, вона вже, вибачте, не навчилась літати, навчилася перетворюватись на горгулью, вона горгулья, єдина, народжена за останню 1000 років. Ну, змагання це вони виграли, і далі вони своєю компашкою без страшних істот йдуть на кладовище драконів, де їм потрібно знайти кістку дракона. І спочатку все було плюс-мінус добре, допоки там не почався якийсь хаос, якийсь град з оцих величезних кісток драконів. І головна героїня почала це все порівнювати з обстрілами на війні, з вибухами. Заявила, що в неї вже там, чи в її хлопця буде ПТСР.
і що взагалі вона дуже добре тепер розуміє всякі військові книжки. Ну, мені це було дуже смішно насправді читати, але можливо падіння кісток це теж страшно, не знаю. Потім, значить, на врученні вони вибралися все ж таки живими з того граду кісток, і на врученні ось цього от призу, з того змагання, король вампірів, який, спойлер, також батько Джексона і Хадсона, він заявляє, що вони з дружиненькою вирішили забрати Грейс до себе додому, до Лондона, для того, щоб навчити її, тому що вона ж перша гургуля за 1000 років, вона нічого не знає, вона нічого не вміє, їй треба там навчити оборонятися, захищатися і так далі. Але, спойлер, вони просто вбили всіх інших гаргуль. Але Хадсон в голові, він ж знає, які його батьки насправді, він їм в голові там просто кричить про те, що їй не можна ні в якому разі їхати з ним, що вони посадять її в підвал і будуть там тримати. Ну, вона дуже неочікувана навіть для самої себе, за порадою Хадсона, вирішує подати ось таку, як би мовити, заявку на членство у колі. Коло це типу як, не знаю, Верховна Рада, скажімо так, того світу. Ну, в політику вирішила піти дівчинка. Вона каже, що вона гургулія, вона має право там бути, тому що вона єдина гургулія, та? І ну, вони, звісно, трошки шоковані, але кажуть, окей, для того, щоб потрапити у коло, треба пройти змагання. Змагання це проходять з парою, тобто треба Грейс і Джексон на це змагання пройти. Це, типу, те самий шкільний Лазарес, ну, коротше, ви поняли, але тільки у 100 разів, мабуть, складніший. Ну, вони на це погоджуються, що їм ще робити, потім йдуть в свою кімнату радитись, що їм робити далі, тому що в них вже є 4 ось цих от камінці, і, в принципі, вони вже можуть випустити Хадсона, але з його силами. Але вони ж все ж таки хочуть ще піти до печери з невбивним звіром, щоб там знайти 5-й камінець. Грейс їм каже, що, ну, трошечки це небезпечно. Невбивний звір називається не просто так невбивним, і, скоріш за все, когось із нас він все ж таки вб'є, і не можна туди йти. Вони, звісно, кажуть, що типу, як так, а як же Хадсона випустити? А вона ж вже з Хадсоном, ну, в голові здружилася. Вони вже там кінти. Вона вже розуміє реальну картинку, вона вже розуміє, що Хадсон такий поганий, яким його змальовують. І вона їм починає казати так м'яко, що можливо, можна Хадсона випустити силами, можливо, він такий поганий, можливо, ви б його вислухали там і так далі. Вони дуже категорично до цього ставляться, просто кажуть, що в неї вже криша поїхала, Хадсон їй там пропаганду залив в вуха в голові, і кажуть, що ні, ми все одно підемо, типу, незважаючи на те, що ти там говориш, навіть якщо ти не підеш, ми все одно підемо туди. Ну, звісно, що їй залишається робити, вона йде з ними туди. Коли вони приходять, там теж стається, ну, така бійка, там в цій печері живе, ну, десь 100-метрове таке кам'яна істота 100-метрова, яка їх просто розкидає ось так от на раз-два в різні боки. Звісно, нічого в неї забрати у них не виходить. І тут Грейс, знову ж таки, за допомогою Хадсона, з його підказкою, починає говорити з цією істотою, просто от говорити, душевненько так. І виходить так, що насправді ця істота просто захищалася, вона насправді дуже така перелякана, якась така бідна тваринка. І вона просто захищалася, тому що вони прийшли на неї, напали, звісно, що вона буде оборонятися. І виявилося, що ця істота це не просто істота, це ще й найстаріша горгулья, яку там хтось перекував і хтось там тримає. І, коротше, Грейс там просто до свого, ну, це як її сестра, вона там просто ледве не ридає, плюс там ще помер в них один з їх друзів в цій битві. Ну, коротше, вони вже просто шоковані, залишають цю всю ідею з цим 5-м камінчиком і вже з горем навпіл вирішують добратися назад в школу, тому що в них ось через кілька годин вже відбудеться ось це змагання для членства у колі. В той час, як Грейс і Джексон намагаються туди доповзти на своїх 4, можемо сказати так, їх знаходить Коул, той самий, на кого напала Грейс і Хадсон в дуеті, тоді от в коридорі вночі. Він їх знаходить, тримає і читає якесь закляття, якесь заклинання, яке розриває їх зв'язок як пари. Тобто Джексон і Грейс, вони як споріднені душі, вони пов'язані, типу, вони як
парочка, от буквально пов'язана. А він розриває цей зв'язок, і це дуже боляче і для Грейс, і для Джексона. Джексон там вже після цього просто все. В ауті, не може встати, нічого. Грейс вже останні сили свої бере і намагається якось допустити того стадіону, тому що їй треба це змагання пройти. Раптом вона зупиняється і вирішує все ж таки випустити Хадсона з його силами за допомогою цих 4 предметів, які вона взяла, слава Богу, з собою, тому що вона боїться, що просто вона може не пережити це змагання і потім просто помре разом з Хадсоном, тому випускає його, але Хадсон виходить у людській подобі, але сили всі свої залишає їй, щоб вона могла ними скористатися під час змагання. Ось такий от он добряк Хадсон. В змаганнях їй, звісно, одній дуже важко, вона там ледве виживає, скажімо так, але все ж таки їх виграє за допомогою цієї сили Хадсона, дуже вона їй допомогла. Але з цим не може змиритися король вампірів Сайрус, тому він просто підходить до неї і каже, яка вона там просто шахрайка, і кусає її своїм смертельним укусом, після якого тепер ніхто не виживає, тому що в цьому укусі є отрута. І от вона починає потихеньку помирати, до неї підбігають якраз таки вже Джексон, вже Мейсі, її сестра, там Хадсон також, намагаються щось придумати, щось робити, якось її врятувати. І всі якось суетяться, окрім, мабуть, самої Грейс, тому що після всього, що вона там пережила, і вже трошечки все паралельно, вона вже така, помирать так помирать. Але Хадсон сказав, що в нього є план, що в нього є ідея, вони йдуть кудись там до лісу. І знаєте, що він робить? Він закапує її живцем. This is a happy house, we're happy here in a happy house. Це все ж таки спрацьовує, тому що вона горгулія, там камені, ось це все, якось, це спрацьовує. Вона стілюється, оживає, все, піднімається, до неї біжить на радощах Джексі Вексі наш, обіймає її. Аж тут Хадсон видає ось таку фразочку. Це останнє речення цієї книжки, я так вам скажу. Дуже таке неочікуване. Джексоне, якщо тобі не важко, забери свої довбані руки від моєї пари. Як вам це подобається? Тепер, значить, він буде парою Грейс. Звісно, це було для мене також очікувано доволі, тому що, багато було натяків впродовж книжки. Це було, мабуть, шокуючим тільки для самих персонажів книжки, але все до цього йшло, я це розуміла, і, в принципі, я цьому рада. Тому що ж, тепер нарешті поговоримо про героїв цієї книжки. Я вам хочу сказати, що новий персонаж у цій книжці, Хадсон Вега, він вивіз всю книгу на своїх плечах. От чесно, відверто, це новий персонаж, але він буквально закохує з першого рядка. От, наприклад, якщо я читала минулу книжку, коли там з'явився Джексон, у мене не було такого якоїсь симпатії до Джексона. Він мені відразу не сподобався. Інсайдики трошки не у моєму смаку. Але от Хадсон мені сподобався відразу. Він дуже розумний, він дуже такий дотепний, смішний, але в міру. І видно, що він взагалі як старший брат. Мені якось більше імпонує. Якщо порівнювати його з Джексоном, то Джексон у цій книжці, він реально ще гірший, ніж у першій. Він в цій книжці якесь просто нещастячко ходяче. Що не опис його, то він якийсь чи худий, чи блідий, чи напівмертвий. В них дуже мало якось взаємодії з Грейс, дуже мало якихось розмов. І мені іноді здавалося, що їх стосунки просто побудовані на відчутті якогось боргу, не знаю, ми пара, ми споріднені душі, тому ми повинні якось спілкуватися. А якоїсь такої щирої взаємодії я у них не бачила. Хадсон якось, якщо вже підтримує Грейс, то підтримує її нормально. А Джексон це робить якось, так, трошечки принижуючи. Взагалі Джексон на себе забагато бере. Він якось, в нього є ось така надмірна загадковість, якась надмірність в цілому, що от я знаю краще вас всіх, все це. Але, і це дуже мене відштовхувало у ньому. Звісно, у братів є чимало схожостей, тому що вони брати все ж таки. Проте, якось не знаю, чим це пояснити, але Хадсон імпонує мені більше за характером, і Грейс він імпонує також більше. Але вона не готова до цієї розмови, вона поки це в цій книжці не визнала, сподіваюся, що в наступних визнає.
Пишіть в коментарях взагалі, ви Тім Хадсон чи Тім Джексон. Мені буде цікаво почитати. Окремо, якщо говорити про Грейс, то це типічна Мері Сью у книжці. Вона мене дратувала що першу, що другу книгу. Вона така дуже якась істерична, якась дратівлива, якась вередлива. Якось відштовхує вона мене. Дуже якось по-дитячому себе дуже часто веде. Не розумію, чому в книжці там її роблять такою якоюсь особливою, але в цьому по факту і є парадокс ось цих Мері Сьюшних персонажів, в тому, що вони не є чимось особливими, проте їх такими от показують. А щодо загальної ситуації в книжці, то читається вона дуже швидко, прям дуже, не дивлячись на її розміри. Вона написана в такому дуже легкому розмовному стилі, у вигляді щоденника школярки, тому дуже легко читається швидко. Проте, я казала це першу книгу, я кажу це зараз, половина книги – це просто вода. Її можна було просто видалити, написати, це якісь непотрібні описи, якесь просто перефразування однієї ті самої думки, постійно якось повтори думок, повтори роздумів оцих безкінечних Грейс. І знову ж таки, події відбуваються тут безперервно в книжці, тобто ось все, що я вам розповіла, це відбулося там за кілька днів, і це виглядає для мене нереалістично, що в першій, що в другій її книжці якось занадто все швидко відбувається, занадто стрімко. Такі розмови для мене виглядали дуже штучно якось. Та й любовна лінія, от як вона сама побудована, вона мені дуже не подобається, тому що вони знайомі буквально з Джексона менше місяця, а в них там така любов до гробу описується, що просто смішно. Загалом книга мені місцями видавалася якось занадто дитячою чи що, ніби з'єднали, не знаю, мовно якогось Гаррі Поттера і сутінки, і вийшло ось це. Тим не менш, я заплющую очі на весь крінж, який відбувався у цих книжках, і буду продовжувати читати цю серію, по-перше, для того, щоб дати вам відгук. По-друге, мені дійсно цікаво, що ж там буде далі. Читаються вони легко, тому можна і продовжити читати. Не бачу в цьому ніякої проблеми. Тим більше Букшеф нещодавно в сторіс виклали, що вони вже готують до друку 3-ю книгу. Що ж, на цьому нарешті все. Таке велике відео, великий відгук вийшов. Книга також велика, тому логічно. Якщо вам сподобалось це відео, то не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки під ці відео. Я буду дуже і дуже вдячна за вашу активність. Якщо ви читали якісь книги з цієї серії, то пишіть в коментарях ваші враження від них, мені буде дуже цікаво почитати. А я вас всіх обіймаю. До зустрічі у наступних відео. Па-па!